Який ультиматум поставить Путіну Трамп та як завершити війну на умовах України? Я, Дарина Трунова, коротко про головне на 24-му каналі. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сиверський розпорядився підтягнути резерви на Покровський та Курахівський напрямки. Підрозділи додатково посилять резервами, боєприпасами, озброєнням і військовою технікою. Як досягти успіху на переговорах з Путіним? Для цього Україну потрібно взяти в НАТО. Трампу це вигідно, бо якщо новообраний президент США підтримає план Путіна по завершенню війни, це буде катастрофа для України. І це стане публічною поразкою Америки та приниженням для Трампа. Тому в його інтересах укласти угоду, яка збереже Україну в безпеці принаймні на 4 роки його терміну. Про це пише видання The Economist. А от якщо таки будуть домовлятися про припинення вогню, то Путін розраховує виграти від цього, аби встигнути переозброїтися. Членство в НАТО допоможе запобігти перетворенню України на нестабільну державу, вразливу для маніпуляцій з боку Путіна, чия кінцева мета – дестабілізація і домінування в Європі. Крім того, до Альянсу приєднається найбільша в Європі, найінноваційніша та загартована в боях армія і оборонна промисловість. Трамп міг би схвалити це, оскільки тоді НАТО знадобилося б менше американських військовослужбовців. Адміністрація президента США Джо Байдена не встигає використати усі 6,5 мільярдів доларів, які Конгрес виділив на озброєння для України. Про це пише видання The Wall Street Journal. Тому як витрачатимуться ці гроші, буде контролювати Трамп, пише The Times. Таким чином, новообраний президент може поставити ультиматум Путіну – або сісти за стіл перемовин, або прискорити постачання летального озброєння для України. Якщо мирні переговори проваляться, Україна сподіватиметься, що це спонукає Трампа передати необхідну зброю та підтримку, з можливістю використовувати зброю так, як вони вважають за потрібне, щоб нарешті витіснити сили Москви з частин її території та оголосити перемогу над Путіним. Найбільш вірогідний сценарій, що Україна отримає достатньо зброї, щоб заморозити конфлікт і не дати російським військам, у тому числі за допомогою сил КНДР, просунутися далі. Сьогодні вночі яскравим полум'ям горіла російська нафтобаза «Атлас» у Ростовській області. У Генштабі ЗСУ підтвердили, це був удар сил оборони безпілотниками. Полум'я охопило щонайменше 2 цистерни з нафтопродуктами. Пожежа була такої сили, що задіяли більше 100 рятувальників та півсотні техніки. Звісно, місцева влада каже, що усі дрони збили, але ж картинка говорить сама за себе. Ця нафтобаза горить уже вдруге від атаки наших військових. З нафтобази «Атлас» постачають нафтопродукти для російських збройних сил, тож це доволі болісний удар для росіян. Це ємності з паливом, вони будуть горіти довго, ну, тобто там вже є повідомлення про 2-3 пошкоджених ємності, ну, тобто вони одна виграє, вона підпалює наступну, і так по ланцюгу це все відбувається. Основний вплив, який буде, це буде на якийсь термін, декілька місяців, це буде, ну, окупанта буде набагато важче заправляти свою техніку паливом. Саме в Донецькому регіоні. Але треба розуміти, що це не нафтопереробний завод, і ворог зможе його відновити. Вигоріть, як вони зможуть туди завести нові нафтопродукти. Крім того, наші захисники знищили радіолокаційну станцію ЗРК «Бук» російських окупантів. І це не єдиний удар ЗСУ за сьогодні. У Криму місцеві повідомляють про приліт туди, де стояв С-400 росіян, а також у місце зберігання боєприпасів. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Володимир Зеленський поспілкувався по телефону з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Він подякував за надані системи ППО, лідери обговорили допомогу Україні, а також розмову Шольца з Путіним. Очевидно, що тільки сила зброї та сила дипломатії разом можуть примусити винуватця війни до миру, і що мир можливий лише завдяки силі. Загроза ядерній безпеці України. 3 діючі АЕС знизили виробництво електроенергії після нових атак Росії. Про це заявив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Вдруге, менш ніж за 2 тижні, Хмельницька, Рівненська та Південно-Українська АЕС знизили рівень потужності в якості запобіжного заходу під час широкомасштабних військових дій в країні.
енергетична інфраструктура України є надзвичайно крихкою та вразливою, що ставить ядерну безпеку під великий ризик. А от самопроголошений президент Олександр Лукашенко заявив про бажання розмістити ракету «Орєшнік» на території Білорусі. Каже, місця для дислокації готові і вже обговорив їх з Путіним. Про це повідомляє білоруський пропагандистський телеканал. Це такий вплив сильний на так зване світове товариство, особливо тих, хто вважав, що все обійдеться. Не обійдеться? Погрози Путіна про удари «Орєшнікам» не більше, ніж лякалки, які свідчать про істерику диктатора. Адже насправді запасів ракет, якими він лякає увесь світ, лишилось не так багато. Про це в нашому ефірі повідомив авіаексперт Анатолій Храпчинський. Казати про те, що він завдасть ядерним орєшникам удар по території України, це безумовно безглуздя старого діда, який намагається впевнити своїх єдиних там людей, які його підтримують, той ж самий Казахстан, який активно допомагає йому обходити санкції, залишатися в його команді і далі лякати весь світ. Щоб вони достають все з загашників і намагаються створити імітацію великих потужностей. Так, насправді, у них є велика кількість накопичених запасів, які вони можуть перебирати. Тут слушно було би зауважити, що є вже фактори, неодноразові фактори є підтверджуючи того, що російські ракети Х-101 навіть не долітають до України, а падають безпосередньо там, в тому ж самому Волгодонську, на полігоні або в Каспійське море. Тобто цей факт теж треба брати до уваги, тому що вони браковані. Тому Путін може безумовно розповідати що завгодно, але треба дивитися реальну статистику щодо використання деяких типів озброєння. Чому ж, якщо Росія виробляє набагато більше за все НАТО ракет, чому вони використовують корейську балістику, чому вони використовують корейські артилерійські снаряди, чому вони використовують корейських військовослужбовців, тобто російські закінчились? А очільник ГУР Кирило Буданов назвав черговим вкидом з метою дестабілізації інформацію про його можливе звільнення. Про це він розповів у коментарі BBC. Додав, що його стосунки з Офісом президента мають суто робочий формат. Раніше видання НВ з посиланням на джерело писало, що спроби звільнити Буданова можуть активізуватися у грудні. Замість зброї надають фінансову допомогу. Україна отримала 100 мільйонів доларів від Республіки Корея. Це перша бюджетна допомога, яку спрямують на підтримку соціальної сфери. Також між урядами країн була підписана угода, яка дозволить залучити до 2 мільярдів доларів. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Після першого СЗЧ повернутися на службу можна. Президент підписав відповідний закон. Таким військовим поновлюються грошові виплати та здійснення продовольчого, речового та іншого видів забезпечення, пільг та соціальних гарантій. Для українців податки зростуть з 1 грудня. Про це повідомив голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетьманцев. Зокрема, зросте військовий збір з 1,5 до 5% з дати набуття чинності законом. Не зміниться збір лише для військовослужбовців. Пріоритет бюджету на наступний рік – захист держави. Зокрема, найбільше коштів, а це 2,2 трильйона гривень, підуть на сили оборони, закупівлю та виробництво зброї, дронів та техніки. Президент України підписав закон про держбюджет. Усього видатки наступного року будуть на рівні 3,6 трильйона гривень, а доходи не більше 2 трильйонів. В уряді запевняють, що наступний рік пройде впевнено, у тому числі за рахунок підтримки партнерів та 50 мільярдів доларів від заморожених російських активів. Але більший виклик чекає нас не зараз, каже виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пензен. Ми в 25-му році повністю вичерпуємо на найближчих 10 років імовірні доходи від заморожених російських активів. В 26-му році цього джерела вже нема. Тому, якщо, повторюючи те, що з чого ми почали, що 25-й рік в дійсності у нас на сьогоднішній момент є практично закритий з точки зору фінансування, то 26-й рік – це велика, велике питання. Це чистий листочок, на якому ще немає жодної стрічки. Тому що як воно буде виглядати – абсолютно незрозуміло. І це усі новини за сьогодні. Бережіть себе та підтримуйте армію. До зустрічі на 24-му каналі.